Такий фестиваль проводиться щорічно у Східний Новий рік, говорить психологиня дитячо-юнацького клубу фізичної підготовки номер 4 Євгенія Неделевич. Така мета показати людям, що ми вміємо, що вміють наші діти. Вони дуже усі талановиті, різноманітні, і яскраві, і дуже сильні. Я їх трішки боюся. Цього року у фестивалі взяли участь вихованці 9 гуртків клубу фізичної підготовки номер 4. Дарина Борисенко займається УШУ 4,5 роки. Дівчинка розказала, що посідає призові місця на всеукраїнських змаганнях. Вирішила ще змалку, хотіла просто постояти за себе. УШУ в Херсоні займається близько 400 дітей, говорить тренер з УШУ Сергій Мунчанов. Будь-який вид спорту, як єдиноборств, дає дітям впевненості в собі, фізичний розвиток, духовний розвиток і готує до життя, до справжнього життя, приймати рішення, брати на себе відповідальність. Пишається своїми вихованцями тренер шотокан карате Андрій Швед. Наші діти беруть участь у різноманітних турнірах. В першу чергу вони проходять фізичну підготовку, отримують морально-вольові якості. Для цього у них є змагання, на яких вони демонструють свій дух і показують майстерність, яку отримали в процесі навчання. Спортсмен може усе життя займатися цим видом спорту, тому що карате вдосконалюється весь час. Вдосконалюється і сам учень. Я завжди бажав їм, що коли вони виростуть, щоб досягли рівня майстрів спорту. Це перший дан. Я буду радий, якщо вони продовжать наш спадок. Карате у клубі фізичної підготовки номер 4 займаються і хлопці, і дівчата. Карате закаляє свій дух, своє тіло, робить його сильнішим, міцнішим, хоробрішим. І лично для мене карате стало таким шляхом, що я почав рости від нього. Став розумнішим набагато, і міцнішим духом. Що дівчині дає карате, власне? Защиту, захищатися, наприклад, на вулиці від когось, від нападника, постояти за себе. Виступи вихованців гуртків східних єдиноборств сподобались глядачам. Цікаво, навіть задумалися, можливо, наших дівчаток теж варто віддати цю школу, займатися. А що сподобалося? УШУ. Найбільше, що сподобалося. Я перший раз прийшов, я так довольний. Я перший раз прийшов, я дуже задоволений. Молодці діти, їх вчителі, молодці. Мені подобається. Оксана Страмнова, Григорій Шматко. Новини на Суспільному. Херсон.